Та-дан! Вот она, переселочка. Мы наконец-то дождались цей последний день. Киреселка работает сегодня. Чувствую, что я не зря приехал. Цей поселок, связанный с драгом машин. Так, наверное, не видно, яка тут висота. Ну, тут уже довольно таки висока. Тобто, думаю, якщо б я впав, зараз бився б насмерть. Мене б навіть не везли вже нікуди. От погріба які-то. Це з півасом, мабуть. Та тут теж, я думаю, нормально. На що? А, понял. Вже нічого не видно, собственно, такого. He hears what she sings.